EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в Євангелії ми чуємо, немовби, такий урок молитви від сліпого жебрака. Цей сліпий, який сидів, як каже нам євангелист Лука, при дорозі і жебрав, коли Ісус наближався до Єрихона, і коли він почув, що є юрба, і йому сказали, що це Ісус, він починає так кричати, можна сказати, «Сину Давида, помилуй мене». І потім його починають так зупиняти, якби втихомирювати, «Перестань, не кричи». А він ще більше кричить, «Ісусе, сину Давида, помилуй мене». І тоді Ісус зупиняється, відповідає на цей його заклик, запитує, що ти хочеш, щоби я зробив. І коли чує, щоби прозрів, то дає йому цю благодать. «Прозрій, твоя віра спасла тебе». Брати і сестри, в чому теж полягає цей урок молитви, який нам сьогодні теж дає цей сліпий? По-перше, напевно, можемо вчитися від молитви цього сліпого певної постави молитви. І не йдеться лише про поставу нашого тіла. Знаємо, що також є різні постави молитовні, чи це може бути стоячи, чи сидячи, чи стоячи на колінах, чи навіть лежачи хрестом, чи є різні жести молитовні, так? Але йдеться перш за все про поставу серця. І ця постава, яка виражалася в молитві цього жебрака, в тому, що, власне, він мав це вбоге серце. Це серце жебрака. Це серце, яке було свідоме того, що воно є вбоге, що воно нічого не має. І що жебрак цей, який просив, він мав не лише, можна сказати, такі пусті долоні, в такий фізичний спосіб, може, але також і в цей духовний спосіб. Часом ми молимося, може, так навіть підносячи наші руки, так, наші долоні. І це теж може бути такий вираз того, що, Господи, я вбогий. Дивися, я вбогий, я не маю нічого від себе. Бо може бути інколи така теж спокуса, щоб ставати перед Богом в молитві, в якій ми можемо вважати, що вона є якоюсь особливою, що, може, вона є якоюсь кращою від інших, що вона є такою, яку Господь зобов'язаний почути, вона є якась така незвичайна. І тоді може це бути така постава фарисеїв. А Бог заохочує нас і, напевно, вчить теж сьогодні через приклад цього жебрака до такої постави вбогого серця. Постави в певному сенсі такого жебрака, який стає перед Богом свідомості того, що є вбогий. І лише тоді, напевно, ми будемо здатні, так як цей жебрак, почути, як проходить Ісус. Почути, побачити Його, зустріти Його. Лише тоді, коли дійсно це наше серце буде відкрите в такій вбогості. Лише тоді ми будемо здатні почути Ісуса. І другий такий, можна сказати, елемент цього уроку сліпого жебрака, який можемо сьогодні теж побачити в його прикладі, це, напевно, слова молитви, з якими він звертається до Ісуса. «Ісусе, сину Давида, помилуй мене». Ці слова «помилуй мене», які ми дуже добре знаємо, ці слова під час кожної Божої служби, вони повторюються, особливо, наприклад, в східній літургії, дуже багато разів повторюються ці слова протягом літургії. В Святому Письмі в різних місцях ми зустрічаємо, і це слова, в яких, власне, виражається це волання людини про порятунок в хворобі або в якійсь важкій ситуації. І це слова, якими теж сьогодні звертається цей сліпий до Ісуса, власне, кликавши Його про порятунок, просячи Його про цей порятунок, «помилуй мене». І ці слова, які теж постійно якось присутні
в літургії нашій, але також і в різних молитвах, наприклад, особливо, знову ж таки, в Східній церкві популярної, але також і в нас, напевно, інколи практикують цю молитву, яку ми називаємо Ісусовою молитвою, так, де є ці слова також «Ісусе, помилуй мене грішного». Ці слова, які ми теж можемо повторювати, навіть, власне, протягом нашого дня, вони дуже короткі, так, грецькою мовою ми їх інколи співаємо, вони звучать «Кир'є», Елейсон, Христе Елейсон, так? Господи помилуй, Христе помилуй. Це слова, який заклик, якого нас теж вчить, напевно, сьогодні цей сліпий жебрак, і це його такий певний заклик, яким він ділиться з нами, в якому ми можемо також звертатися до Господа, просячи його, власне, про цей порятунок для нас. Не лише, власне, такий фізичний, тілесний, але й духовний. Різного роду порятунок, якого потребуємо в нашому житті. І, напевно, таким теж третю частиною цього уроку, який можемо сьогодні, власне, почути від цього сліпого, чи побачити в його прикладі, це така його витривалість, це така вірність, що він... Долання труднощів, долає труднощі. Подивіться, що його починають зупиняти. Чуємо в Євангелії, коли він кричить, гукає до Ісуса, то там суворо вимагали від нього, суворо. Можливо, там не одна людина його втихомирювала, може, теж, може, кричали на нього, замовкне, не говори тут, не зупиняй Ісуса, не заважай йому. А він, якби, далі кричить, далі є витривалий. І, якби, такий вірний в цьому. Доланні труднощів, доланні різних перешкод. Це була така певна перешкода в його житті, в його молитві. Це була теж перешкода. І буває, що також ми зустрічаємося в молитві з різними перешкодами. Буває, що може бути якісь це менші або більші перешкоди. Може бути інколи навіть просто, що... Якось не відчуваємо такого сенсу молитви, не відчуваємо, що вона приносить якісь плоди, може не маємо бажання молитися, може інколи є в нас якісь такі різні справи, через які ми здатні відмовитися від молитви, якось залишити її. Це такі різні і різного роду перешкоди, які можемо зустрічати теж в нашому молитовному, духовному житті. Напевно, сьогодні... Цей жебрак, він є для нас таким прикладом долання цих перешкод, того, щоб іти далі, щоб перемагати, долати ці перешкоди, бути свідомим того, що вони завжди будуть, завжди, тому що молитва це також пов'язана з певною боротьбою нашою. І тоді ми дійсно зможемо досвідчити ще більше тих плодів молитви, коли будемо здатні долати перешкоди, коли будемо здатні бути вірними в молитві і йти далі вперед. І тоді можемо почути від Господа «Прозрій, твоя віра спасла тебе». Тоді, коли дійсно також і ми хочемо і залишимося вірними Йому. Нехай також це Боже Слово буде для нас заохоченням до того, щоб і нашій молитві ми ставали перед Богом в цій такій духовній вбогості, закликаючи Його про порятунок і також долаючи різного роду перешкоди, труднощі, які можуть зустрічати на нашій дорозі. Амінь. EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.